Цьогоріч Мельпомену Таврії міжнародний театральний фестиваль провели в інакшому оновленому форматі. В мирний час щороку, починаючи з 1999-го, фестиваль проходив в Херсоні, нині окупованому російськими загарбниками. На 24-му фестивалі театрали України та світу об'єдналися під гаслом Мельпомена Таврії «Голос Херсонщини», тим самим підтримавши херсонців. На українських та світових сценах грали актори багатьох театрів. З різних куточків світу театрали нагадували про Херсон, який понад третій місяць знаходиться під окупацією. До міжнародного фестивалю долучився і закарпатський Муздрамтеатр на власній сцені. Ми обрали для показу виставу за п'єсою «Недень нежданий відповідка». Буквально прем'єрний показ, один із перших показів для аудиторії. Дуже актуальна тема, присвячена українському герою України, відомому співаку Василю Сліпаку. Отож, ми фактично зіграли таку благочинну виставу. Квитки ми не продавали. Ми запросили гостей, ужгородців, гостей міста на фестиваль. Приїхала драматургиня пані Нєда. Відвідали нас поважні гості, в тому числі і уповноважений з питань захисту державної мови пан Тарас Кремінь. Наші друзі з Донецького театру, з міста Маріуполя. Тому ми в такий спосіб взяли участь у цьогорічному фестивалі. З міжнародним фестивалем Мельпомена Таврії Закарпатський Муздрамтеатр пов'язують приємні особисті спогади щодо участі у традиційній нараді директорів українських театрів, яка щороку проводилась в рамках фестивалю під егідою Міністерства культури України, розповідає директор Закарпатського Муздрамтеатру Василь Марюхнич. До цього заклад не раз долучався до фестивалю, і цьогоріч драмтеатр підтримав Херсонщину на власній сцені. Хотіли б виявити солідарність не лише з Херсонським театром, з котрим нас пов'язують певні стосунки творчі, особисті, а й з театрами, котрі у цей важкий час взагалі потерпають від російської навали. Ще це і наші друзі з Маріуполя, з Сєвєродонецька, з Чернігова, з інших театрів. І ми навіть у перші часи оголошення воєнного стану облаштували були таку кімнату, де могли на декілька днів зупинитися наші колеги, котрі відправляли сім'ї десь там за кордон. Мужчини, звісно, залишались. В якийсь такий спосіб продемонструвати свою підтримку нашим колегам, котру, я сподіваюся, їм відчувати важливо. До Мельпомени Таврії долучився і Маріупольський драмтеатр, який відновив роботу на теренах Закарпаття. В обласному Муздрамтеатрі в Ужгороді взяли участь в онлайн-форматі. У нас вистава була в запису, але для того, щоб цей запис знайти, мені прийшлося покинути Ужгород, поїхати в Ірпінь. Там я знайшла на жорсткому диску цей запис і привезла його сюди. І таким чином ми були врятовані і ми брали участь в цьому фестивалі повноцінною виставою, яка називається «Маруся», за твором Ліни Костенко «Маруся Чурай». Маріупольський драмтеатр, будівлю якого вщент знищила ворожа атака, не зміг залишатися осторонь від світової акції на підтримку Херсону. Гасло фестивалю Мельпомена Таврії «Голос Херсонщини» цьогоріч дуже важливо було взяти участь нам в цьому фестивалі, тому що Херсон, як і Маріуполь, поневолені міста, і ми дуже хотіли підтримати наших побратимів творчих, підтримати Херсонський театр, і тому ми взяли участь в цьому фестивалі. Фестиваль проходив з 10 до 19 червня 2022 року. Маріупольський драмтеатр бере вдруге участь в міжнародному фестивалі. Загалом під гаслом «Мельпомена Таврії – голос Херсонщини» виступили понад 60 театрів 11 країн світу.